Марія Яремчук пересіла з Porsche Cayenne на скутер. Як тепер їздиться співачці київськими дорогами? А Борислав Береза готується до поповнення в родині. В якій країні буде народжувати дружина нардепа? Новини з перших вуст ми зібрали на кінопрем'єрі. Час пити чай? Українські зірки першими поспішають побачити нові кінопригоди Аліси в Задзеркаллі. Казка оживає. Марія, ми сьогодні у казковому лісі. Але ти нещодавно повернулася з іншої казки, більш тропічної, відпочивала на Шрі-Ланці. Хизувалася, достатньо відвертими світлинами з відпочинку, зображала Кім Кардашян. Всім відомо, що у Кім Кардашян не свої, далеко не свої форми. Боже мій, я так боюсь уколів, що я навіть собі припустити думку не можу, що я колись ляжу під ніж. Це радше була собі така іронія трішечки. Насправді, мені більше подобається натуральна краса. Я не так захоплююсь Кім Кардашян, щоб їй там подражати. Як відпочила? Що робила, окрім того, що фотографувалася у купальних костюмах? Я люблю активний відпочинок, тому ми побували і в горах, поїхали на чайні плантації за чаєм для родичів, для друзів. Я каталась на дельтаплані, на слонах. Ми спробували все різноманіття індійської кухні, покатались на тук-туки. Після чого я собі купила скутер, тому що мені дуже сподобалось мені. Взагалі вирішила продати свій коштовний автомобіль Porsche Cayenne. Мало в це віриться, насправді. Я думаю, що ти і Porsche собі залишила, і скутер купила. Але все ж таки, ти серйозно вирішила їздити на скутері київськими дорогами? Абсолютно, це таке задоволення. Він настільки легкий у керуванні, безшумний, на електриці. Такий маленький собі, у нас сміються, дирчик кажуть. Мені подобається. Я думаю, що це класно, тому що це звільняє тебе від пробок і від залежності вічно знаходити місце для паркування. Коли їздиш на мопеді, пізнають? Скоріше звертають увагу на мопед, а потім на мене, тому що він весь в Hello Kitty. Він дуже смішний і кумедний. Ніщо людське, не чуже. На кінопрем'єрі народний депутат Борислав Береза з дружиною в очікуванні третьої дитини. Привіт, Алісо. Аліса у Задзеркаллі. Бориславе, я так розумію, що ви вирішили підтримати бебі-бум у Верховній Раді, коли встигаєте. Ніби весь час працюєте, а діти народжуються. Сім'я – це святое. Для нього знаходиться час. Стараюсь знаходити по максимуму. Тим більше, що у нас в сім'ї абсолютна демократія. Жена сказала, що хоче дитину, я не зміг їй відказати. Я ж підлобузник, я завжди погоджуюся з жінками, тому і в цей раз теж погодився. Далеко не всі зважуються на третю дитину. Зважаючи на нинішню політичну, економічну ситуацію, діти – це все ж таки не дешева історія. Та сама приправа, которой не хватало в жизни. И вот пришло время, мы не молодеем, а детей хочется. Як поставилися діти до такої новини? Діти в восторгі, діти в екстазі. Молодший, наконец-то, радується, що він буде вже середнім, а старший розглядає це вже як професіоналізм, а не як аматорство. У нього вже є опит спілкування з бувшим молодшим, нинішнім середнім. Вам хочеться хлопчика чи дівчинку? Ви думали про те, що все ж таки три сини, як у народних казках. Це гарно? Звісно, дівчинка. Я вам розкажу одну фразу, яка у нас була изначально. Ми хотіли, звісно, щоб була дівчинка, але Наташа абсолютно спокійно сказала, що ж, якщо не в цей раз, спробуємо ще. Тобто, якщо народиться хлопчик, ви не будете зупинятися і будете грати до останнього, поки дівчинка не народиться на світ. Должна бути, знаєте, як сім'я, сім чоловік. Над этим можно работать. Будете присутні на пологах? Присутствовал и когда младший рождался, и буду присутствовать сейчас. Вы не против? Сначала я была против, когда младший
Вот. А потом... А там получилось, очень смешно. Меня просто взяла врач наш и сказала, собственно говоря, ты что собираешься, оставить ее одну? Она должна одна мучиться? Давай вместе, помогай. Ага. Так я выяснил, что я хочу попасть на роды. Це була спонтанна історія, а зараз вже за звичкою. Зараз абсолютно осмислено. Деколи доводиться лікарям більше уваги приділяти чоловікові, ніж дружині, тому що чоловікові стає зле, не притомнюють. Ні. Держався дуже хорошо, навіть допомагав. Молодець. Я пам'ятаю, як мені врач говорить, папі плохо. Я говорю, папі хорошо, але через пару хвилин папі буде ще краще. Де будете народжувати? Зважаючи на те, що у вас міцні зв'язки з Ізраїлем, то можу припустити, що і народжувати будете там. Можна родити в Америці, можна родити в Австрії, можна родити в Ізраїлі. Ну, я вважаю, що можна рожати і потрібно рожати в Україні. Так і буде. Чи будете збільшувати квартиру, будинок, зважаючи на поповнення в родині? Да, планируем, потому что на самом деле уже будет сложно. Пятером в квартире будет сложно. Почнете будувати власний маєток. Я скорее буду рассматривать увеличение квартплощади. Квартира вже буде не чотирьохкімнатна, а шести. Пяти-шести, да. Друзі, тримайтесь. Мені нема за що триматись.